Книга третя Розділ перший. Фрау Кете Грегоровіус наздогнала чоловіка на стежці, що вела до їхньої вілли. То як, Ніколь? запитала вона так, ніби це щойно подумала про неї, але її зривистий голос зрадив її. Саме це вона хотіла запитати, коли доганяла чоловіка. Франс здивовано глянув на неї. Ніколь здорова. А чому ти питаєш золотко? Ти так часто навідуєшся до неї, що я подумала, чи не захворіла вона. Поговоримо про це вдома. Кете покірно вмовкла. Кабінет Франса містився в адміністративному корпусі. У вітальні вчителька читала щось дітям, отже для розмови довелось піднятися в спальню. Вибач, Франс, мовила Кета, перше ніж він встиг щось сказати. Вибач, любий, я не мала права так говорити. Я знаю свої обов'язки і пишаюся ними. Але між мною і Ніколь немає особливої приязні. Пташки в Кубельцях живуть у злагоді. гримнув Франс. Але, відчувши, що такий тон не відповідає змістові слів, повторив їх у тому розміреному, чіткому ритмі, яким його старий учитель доктор Домлер умів надати значущості найбанальнішій фразі Пташки в кубельцях живуть у злагоді. «А вже ж, вже ж, ти не можеш закинути мені, що я не досить уважна до Ніколь. Я можу закинути тобі брак здорового глузду. Ніколь має весь час перебувати під наглядом. У певному розумінні вона все ж хвора і буде хворою до віку. Поки Дік відсутній, за неї відповідаю я. Він повагався, бо любив іноді задля більшого ефекту приховати від Кети якусь новину. Сьогодні вранці надійшла телеграма з Рима. Дік хворів на грип, але вже видужав і завтра виїздить додому. Кете зраділа і повела далі вже спокійніше По моєму, Ніколь не така хвора, як здається. Вона грає на своїй хворобі, щоб мати владу над іншими. Їй би стати кіноактрисою, такою, як твоя улюблена норма Толмеч. Всі американки тільки й мріють про це. Чи не ревнуєш ти мене часом до норми Толмич? Я не люблю американців, усі вони егоїсти. Егоїсти. І Діка не любиш? Діка люблю, призналася вона. Але Дік не такий, як вони всі. Він дбає не тільки про себе. І Норма Толмич теж, подумав Франц, така вродлива жінка не може не бути водночас і розумною, і благородною. Певно, її просто змушують грати дурні ролі. Яка б то була честь познайомитися з нормою Толмич? Але Кете вже забула про норму Толмич, через яку вона мала не плакала одного вечора, повертаючись із Францом до клініки із з цюріхського кінотеатру. Дік одружився з Ніколь заради грошей, провадила вона далі. Тут він не встояв перед спокусою. Ти ж сам колись натякнув на це. Ну, це вже ти говориш від злості. Гаразд, беру свої слова назад. Але ти кажеш, ми повинні жити в злагоді, мов ташки? Але ж це важко, коли Ніколь, коли бачиш, як вона, розмовляючи з тобою, відхиляється, крутить носом, ніби від мене тхне, чи що. Кета вгадала. Вона сама поралася дома по господарству і, будучи вельми ощадливою, не часто купувала собі обнови. Будь-яка американська продавщиця звикла щовечора прати дві зміни білизни, вловила б у кете ледь відчутний запах учорашнього поту, навіть не запах, а скоріше аміачний слід одвічних супутників людського життя, праці і розкладу. Для Франца було це так само природно, як густий масний запах волосся його дружини, і в тому і в тому йому вчувалося щось рідне своє, але Ніколь, яка з малку ненавиділа запах пальців няньки, що вдягала її присутність кете, дратувала майже до нестями. А діти, вела далі кете, вона сердиться, коли її діти граються з нашими. Франц не хотів більше слухати. Ну, годі. Такі розмови можуть нам дорого коштувати. Не забувай, що без грошей Ніколь ми не мали б цієї клініки. Ходім краще снідати. Кете зрозуміла, що зайшла надто далеко, але слова Франса нагадали їй про те, що й інші американці мають гроші. А через тиждень її неприязнь до Ніколь знайшла собі новий вихід. Нагоду дав обід, який Грегоровіуси влаштували на честь повернення Діка. Щойно за дайверами зачинилися двері, Кете обернулася до чоловіка. Ти бачив його обличчя? Це сліди бійки. Не поспішай з висновками застеріг її франс. Дік зразу ж усе мені розповів. Поки корабель плив через Атлантику, серед пасажирів влаштовувались змагання з боксу, і Дік брав у них участь. Американці завжди так розважаються в Трансатлантичних рейсах. І ти повірив? глузливо вигукнула Кете. Він насилу ворушить одною рукою, а на скроні в нього незагоєний шрам, і досі видно, де виголили волосся. Франц такого не помітив. Може, ти скажеш, що такі речі сприяють репутації клініки? невгавала Кете. Від нього й сьогодні тхнуло вином. І це вже не вперше, відколи він повернувся. Вона притишила голос, щоб наступні слова прозвучали вагоміше Діка більше не можна вважати серйозною людиною. Франц знизав плечима, немов струшуючи тягар її настирливих звинувачень, і рушив сходами на гору. В спальні він накинувся на неї. Дік не тільки серйозна, але й надзвичайно обдарована людина. В усякому разі він найобдарованіший з поміж усіх невропатологів, які останнім часом захищали дисертації в Цюріху, мені до нього далеко. Посоромився б. Мені нема чого соромитися, бо це щира правда. В усіх складних випадках я звертаюся за порадою до нього. Його праці все ще вважаються зразковими в своїй галузі. Зайди до першої ліпшої медичної бібліотеки. І тобі це підтвердять. Більшість студентів вважає, що він англієць. Люди не вірять, що в Америці може з'явитися такий сумлінний учений. Він покриктав, як завжди, витягуючи піжаму з під подушки їй богу, я не розумію. Чому ти раптом так заговорила, Кете? Мені здавалося, що ти любиш, Діка. Посоромився, б, повторила Кете. Справжній учений не він, а ти, і вся робота лежить на твоїх плечах. Це як у байці про зайця і черепаху, і, по моєму, заєць уже знесилів. Годі тобі. Гарест, але те, що я кажу, правда. Він рубонув повітря ребром долоні. Все, годі. На тому суперечка скінчилася. Але сказане не минулося безслідно для них обох. Кете подумки визнала що судила надто різко і несправедливо про Діка, який досі викликав у неї беззастережне захоплення і який так розумів і цінував її. А Франц поступово переймався думкою, що Кете має рацію, і Дік зовсім не така вже серйозна людина. Врешті решт, він переконав себе, що ніколи й не думав інакше. Розділ другий. Дік запропонував Ніколь відредаговану версію своєї лихої пригоди в Римі. Він, мовляв, самовіддано кинувся на підмогу своєму п'яному приятелеві. Він знав, що Бебі Уоррен триматиме язика за зубами. Не шкодуючи фарб, він розписав, як згубно може подіяти правда на Ніколь. Та все це годі було й рівняти з тим, як згубно вплинув цей випадок на нього самого. Немов прагнучи спокутувати провину, він накинувся на роботу з подвійним завзяттям, і Франц, який уже твердо вирішив іти на конфлікт, не міг знайти зачіпки, щоб розпочати його. Коли справжня дружба рветься за годину, вона рветься з м'ясом, тимто Франц намагався переконати себе, що гарячковий ритм духовного. І емоційного життя Діка не сполучний з його власними життєвими ритмами, хоча раніше обидва вважали, що саме це сприяє їхній спільній праці. Отаку негоду прикриваються і негодящою одежиною. Та тільки в травні Франц забив нарешті перший клин. Одного дня, десь о півдні, Дік увійшов до його кабінету. Змучений і блідий, він опустився в крісло біля дверей і сказав От і все, її більше нема. Померла? Серце не витримало. Дік був украй виснажений. Три останніх ночі він провів біля ліжка, вкритої з трупами художниці, за яку так уболівав. Формально вважалося, що він чергує, щоб вводити адреналін. Але насправді він намагався бодай бліденьким промінчиком світла пробити темряву, що невловимо насувалася на неї. Щоб притлумити в собі мимовільне співчуття, Франц поспішив виголосити свою точку зору. То був Невросифіліс. Всі реакції Вассермана свідчать про це. Спинно мозкова рідина хіба не однаково. Зітхнув Дік, Господи, хіба не однаково. Якщо вже вона так хотіла забрати з собою свою таємницю, хай вона при ній і лишається. Вам би треба день-два відпочити. Мало сказати, треба. Франс забив свій клин. Відірвавшись від телеграми, яку почав складати братові померлої, він подивився на Діка і сказав Можу, до речі, запропонувати вам коротеньку подорож, тільки не зараз. Йдеться не про подорож задля розваги. Треба оглянути в лозанні одного хворого. Сьогодні вранці його батько це чилійська родина, протуркотів мені вуха по телефону. Скільки в ній було мужності, сказав Дік, і як довго вона мучилася. Франц співчутливо покивав головою, і Дік схаменувся. Даруйте, я вас перебив. У даному разі йдеться про зовсім інше. Розумієте, батько не може вмовити сина поїхати сюди і просить, щоб хто небудь приїхав до Лозанни. А що з сином алкоголізм, гомосексуалізм? Якщо вже їхати до Лозанни, всього потроху. Гаразд, я поїду. Чи з цього буде якийсь зиск? Думаю, чи маленький. Побудьте там кілька днів, і, якщо побачите, що хлопець потребує тривалого нагляду, везіть його сюди. Але можете не поспішати. Розважтеся трохи. Поєднаєте корисне з приємним. Двогодинний сон у поїзді зміцнив Діка. Він повеселішав і почувався готовим до зустрічі з сеньором Пардо і Сіудат Реалем. Такі зустрічі мало чим відрізнялися одна від одної. Часто густо історична поведінка родичів являла для психолога не менший інтерес, ніж стан самого хворого. Так було і цього разу. Сеньор Пардо і Сіудад Реаль, вродливий шпакуватий іспанець з благородною поставою і усіма зовнішніми ознаками багатства і влади, бігав з кутка в куток у своєму люксі в отель де Труамонт. І, розповідаючи Дікові про сина, володів собою не краще, ніж п'яна жінка. Я вже не знаю, не знаю, що робити. Мій син зіпсутий. Він розпусничав у Харроу, він розпусничав у королівському коледжі в Кембриджі. Він невиправно зіпсутий. А тепер, коли додалося ще й пияцтво, правди вже не приховаєш, і що не день то гірше. Я перепробував усе. В мене є один знайомий лікар. Ми разом опрацювали план, і він поїхав з Франциско в подорож по Іспанії. Щовечора він робив Франциско укол контаредину. Край розхвильований він упав у крісло. Тоді заговорив Дік. Це було нерозважливо, і поїздка до Іспанії теж нічого не могла дати. Він ледве стримував сміх. Цікаво б поглянути на лікаря, що брав участь у такому експерименті. Мушу вам відразу ж сказати, сеньори, що в таких випадках ми ніяких гарантій не даємо. Щодо алкоголізму, то тут ще можна чогось домогтися, коли і пацієнт іде нам на зустріч. але передусім я можу познайомитися з вашим сином, завоювати його довіру, хоча б для того, щоб почути, що він сам про себе скаже. Вони сиділи вдвох на веранді Дік і хлопець років з двадцяти, з вродливим розумним обличчям. Мені хотілося б знати, як ви самі ставитеся до всього цього, сказав Дік. Чи помічаєте ви, що ваші вади набувають катастрофічного характеру? І чи хотіли б позбутися їх? Мабуть, що хотів би, відповів Франциско. Мені дуже тяжко. А чим ви самі пояснюєте це пияцтвом чи вашими збоченнями? Я, певно, й не пив би, якби не ці збочення. Досі він говорив серйозно, але тут раптом його потягло на сміх. Гет, я безнадійний. Мені ще в Кембриджі приліпили прізвисько чилійська краля. А після цієї прогулянки по Іспанії мені від одного погляду на жінку вивертає. Дік гостро зауважив Якщо таке життя задовольняє вас, я не візьмуся вас лікувати, і ми просто марнуємо час. Ні ні, поговорімо ще. Якби ви знали, як мені гидко розмовляти з іншими. Якщо цей хлопець і мав якусь мужність, то вона виродилася в активну неприязнь до батька, але Дік помітив в його очах оту характерну грайливу лукавість, з якою гомосексуалісти говорять на близьку їм тему. Подумайте, на що ви себе прирікаєте, сказав йому Дік. Цей порок на все життя відособить вас від суспільства. Зажене в підпілля. Ви не матимете ні часу, ні енергії на щось повноцінне, корисне. Коли ви хочете жити як людина серед людей, навчіться контролювати свої чуттєві поривання і насамперед покиньте пити, бо алкоголь стимулює їх. Він говорив, не задумуючись, стандартними фразами. Бо ще десять хвилин тому дійшов висновку, що пацієнт невиліковний. А проте ще годину вони невимушено балакали про хлопців дім у чілі, про його інтереси та вподобання, чи не вперше перед діком розкривалися не патологічні, а житейські сторони вдачі людини такого типу. І він тепер розумів, що саме чарівливість допомагає Франциско. Переступати закони моралі. Для Діка ж людська чарівливість завжди була самодостатньою чеснотою, хоч яких би форм вона не прибирала, чи безтямної мужності тієї нещасної жінки, що сконала сьогодні на світанку в клініці, чи ж безоглядної легкості, яку цей пропащий хлопець вносив у свою банальну і стару, як світ, історію. Дік мав звичку розтинати життя на частини. Досить дрібні для того, щоб, розсортувавши, зберігати їх на запас. Він розумів, що ціле життя може й не дорівнювати сумі своїх складників, та коли людині за сорок, їй здається, що тільки окремі складники і уміщуються в полі зору. Його кохання до Ніколь і розмірі, його дружба з Ейбом Нортом і Томмі Барбаном у розколотому світі повоєнної доби. При кожному такому тісному контакті з іншою особистістю ця інша особистість зливалася з його власною. Брати все чи не брати нічого перед таким вибором ставило його життя, і, немов за велінням долі. Під час розмови із Франциско перед Діком раптом виник привид із минулого. Висока чоловіча постать відокремилася від кущів перед верандою і якоюсь дивною розколиханою ходою нерішуче наблизилася до них. Дік не зразу помітив це видиво, яке майже не вирізнялося на тлі тріпотливого листя, а, помітивши, підвівся і розгублено потис простягнуту руку. Силкуючись пригадати ім'я цієї людини і думаючи водночас Господи, я, здається, розворушив тут цілий комашник. І якщо не помиляюся, ви. Доктор Дайвер. Хвилинку хвилинку, а ви містер Дамфрі, чи не так? А тож, Роял Дамфрі, я мав колись приємність відвідати вашу прекрасну віллу. А як же, а як же пам'ятаю? Щоб якось остудити запал містера Дамфрі, Дік удався до сухої хронології. Це було в 1924-му. чи 25-му? Він умисно не сідав, але виявилося, що рояла Дамфрі, хоч яким несміливим він видався в першу хвилину, не так то легко було спекатися. По змовницькому, притишивши голос, він грайливо прошепотів щось хлопцеві, але той, Явно соромлячись його, теж не схильний був підтримувати розмову. Докторе Дайвер, одне тільки слово, і я більше не затримуватиму вас. Я хочу сказати вам, що ніколи не забуду того вечора у вашому саду і вашої гостинності. Цей спогад буде одним із найпрекрасніших у моєму житті. Я щасливий, що мав честь обідати в такому вишуканому товаристві. Дік потроху боком відступав до найближчих дверей. Я дуже радий, що вам так сподобалося у нас. На жаль, я мушу, «А вже ж я розумію, співчутливо підхопив Роял Дамфрі. Кажуть, він при смерті. При смерті хто? Може, мені не слід було згадувати про це річ у тім, що нас лікує один і той самий лікар. Нічого не розуміючи, Дік здивовано кліпав очима. Про кого ви говорите? Як про кого? Про вашого тестя, звичайно, може, мені? Про мого тестя? Я гадав, невже ви тільки від мене? Себто ви хочете сказати, що батько моєї дружини тут у Лозанні?» Але ж я думав, що ви знаєте, що через це ви приїхали? Як звуть вашого лікаря? Дік записав прізвище, попрощався і побіг. До телефонної будки. Доктор Данже відповів докторові Дайверу, що готовий прийняти його негайно у себе вдома. Данже, молодий лікар із Женеви, злякався був, що втратить вигідного пацієнта, але, переконавшись, що це йому не загрожує, підтвердив, що стан містера Уоррена безнадійний йому лише 50 років. Але в нього тяжка дистрофія печінки внаслідок алкоголізму. Ви перепробували всі методи. Шлунок уже не приймає нічого, крім рідини. Я гадаю, йому лишилося три дні щонайбільше тиждень. А міс Уоррен, його старшу дочку ви сповістили? Згідно з його бажанням про це не знає ніхто, крім його камердинера. Я, власне, тільки сьогодні вранці вирішив розкрити йому правду. Він дуже розхвилювався, хоч з самого початку хвороби покладався на волю божу і виявляв велике терпіння й покору. Обіркувавши все це, Дік сказав що ж, видно, мені до... Надвечір Дік прийшов до сеньора Пардо і Сіудат Реаля. Вислухавши Діка, старий сказав Ми маємо у Чілі величезні маєтки. Я міг би зробити сина управителем або поставити його на чолі одного з наших паризьких підприємств. Він похитав головою і почав походжати од вікна до вікна на тлі весняного дощика такого веселого. Що навіть лебеді не ховалися від нього. Мій єдиний син. Чому ви не хочете взяти його до своєї клініки? Іспанець раптом укляк перед Діком Врятуйте мого сина. Я вірю у вас. Візьміть його до себе, вилікуйте його. Те, що ви кажете, не може бути підставою для примусового лікування. З таких мотивів я не взявся б лікувати навіть якби міг. Іспанець підвівся. Даруйте, я не подумав. У мене вже ум за розум зайшов. Вийшовши з ліфта, Дік натрапив у вестибюлі на доктора Данже. Я саме збирався дзвонити вам, сказав той. Нам треба поговорити. Може, вийдемо на терасу? Містер Уоррен помер. Швидко запитав Дік. Ні, поки що все без змін. Консиліум відбудеться завтра вранці, але він наполягає на зустрічі з дочкою, з вашою дружиною. Наскільки я розумію, вони колись посварилися? Я знаю всю цю історію. Обидва лікарі замислилися, дивлячись один одному в очі. А може, вам слід було самому побалакати з ним. Перше, ніж на щось зважуватись, підказав доктор Данже, його смерть буде легкою. Він просто тихо згасне. Дік неохоче кивнув головою. Гаразд. Номер Люкс, у якому тихо згасав Девре Уоррен, був не менше, ніж у сеньора Пардо і Сіуда Треаля. В цьому готелі багато було покоїв, де грошовиті руїни людські, втікачі від правосуддя. Претенденти на трони втрачених князівств доживали свого віку за допомогою опійних та барбітуратових препаратів, переслідувані, мов настирливими звуками радіо, неугавною луною давніх гріхів. Цей закуток Європи приваблює людей не стільки своєю красою, скільки тим, що тут їм не дошкуляють зайвими розпитами. Тут схрещуються шляхи тих. Хто шукає зцілення в гірських санаторіях та на туберкульозних курортах і тих, хто став персона Нонграта у Франції чи в Італії? Жалюзі на вікнах у номері були напівопущені. Черниця з обличчям святої ходила коло хворого, який висклими пальцями перебирав чотки на білому простирадлі. Він усе ще був вродливий. Коли Данжи вийшов і він звернувся до Діка, в голосі його збринів відгомін давнього самовдоволення. Наприкінці життя ми багато чого починаємо розуміти, докторе Дайвер. Тільки тепер я побачив усе в справжньому світі. Дік мовчки чекав, що він скаже далі. Я був поганою людиною. Ви знаєте, як мало в мене прав на те, щоб ще раз побачити Ніколь. Але той, під ким усі ми ходимо, вчить нас жаліти і прощати. Чотки вислизнули з його слабких пальців і зісковзнули з постелі на підлогу. Дік підняв їх і подав йому. Якби я бодай на десять хвилин міг побачитися з Ніколь, то пішов би із життя щасливий. Цього питання я не можу розв'язати сам, сказав Дік. Ми ризикуємо здоров'ям Ніколь. Він усе вже вирішив для себе, але вдавав, ніби вагається. Я мушу порадитися зі своїми колегами по клініці. Що ж? буде так, як скаже ваш колега. Я перед вами в такому боргу. Дік квапливо підвівся. Відповідь ви одержите через доктора Данже. Зі свого номера він викликав по телефону клініку на Цухському озері. По кількох довгих хвилинах йому відповіла Кете зі свого дому: Мені треба поговорити з Францом». Франц на гірській базі. Ми домовилися зустрітися там, я зараз виходжу. Переказати йому, що. Зосередивши увагу на цих деталях, він забув попередити Кети, щоб вона нічого не казала Ніколь, а коли згадав про це, їх уже роз'єднали. Лишалося сподіватись, що Кети здогадається сама. Кети і не думала розповідати Ніколь про цю розмову, поки поїзд віз її безлюдним схилом, порослим дикими квітами, що колихалися, під несподіваними поривами вітру. Тут, у горах, клініка мала базу. Куди хворих вивозили на лижні прогулянки взимку і недалекі альпіністські походи навесні. Зійшовши з поїзда, Кети відразу побачила Ніколь та керувала якоюсь веселою грою своїх дітей. Підійшовши до неї, Кете лагідно поклала їй руку на плече і сказала Як ви гарно вправляєтеся з дітьми, вам треба було влітку навчити їх плавати. Розпалена на грою, Ніколь самохідь, майже грубо смикнула плечем. Рука Кете зависла в повітрі, і ту ж мить вона дала волю словам. Ви що? Злякалися, що я хочу вас обняти? гостро спитала вона. Помиляєтеся, якби не дзвінок від Діка, якби не ця сумна звістка. З діком щось сталося? Кете зрозуміла свою помилку. Але було вже пізно. На панічні запитання, Ніколь, ви сказали сумна звістка, що з ним сталося, що з ним сталося, вона відповідала тільки нічого, нічого не сталося. Я мушу поговорити з Францом. Скажіть мені правду, що з ним? Обличчя Ніколь пополотніло від жаху. Малі дайвери, які все чули, теж злякано завмерли, і Кете здалася. Ваш батько захворів у лозанні. Дік хоче порадитися з Францом. Тяжко захворів. Саме в цю мить підійшов Франц, по лікарському лагідний і уважливий. Зраділа кете, переклала решту тягаря на нього, але шкоду вже було заподіяно. Я їду до Лозанни, оголосила Ніколь. Навіщо ж так зразу, не подумавши, сказав Франц. Заждіть, поки я поговорю по телефону з Діком. Але ж я не встигну тоді на місцевий поїзд, запротестувала Ніколь. І спізнюся на цюрівській, що відходить отретій. Якщо мій батько при смерті, я мушу. Вона урвала фразу, не наважуючись висловити те, що думала Я мушу їхати, і мені треба бігти, інакше я спізнюся. Вона й справді вже бігла туди, де стояли пласки вагончики і паровоз. Пахкаючи, увінчував клубами пари голий схил. Біжучи, вона озирнулася і крикнула через плече Якщо будете говорити з Діком, скажіть я виїхала. Дік сидів у себе і читав Нью-Йорк Геральд, коли до номера вбігла схожа на ластівку черниця і водночас задзвонив телефон. Умер. З надією в голосі спитав Дік. Мсьє, він зник. Що? Він зник, і камердинер його зник, і всі речі. Це було неймовірно, щоб людина в такому стані встала і пішла. Він узяв телефонну трубку, дзвонив Франц. Нащо ж ви сказали, Ніколь? обурився Дік. На жаль це Кете виявила таку нерозважливість. Передусім, винен, звичайно, я. Жінкам ніколи не можна розповідати щось передчасно. Ну, гаразд, я зустріну її на вокзалі. Послухайте, Франц. Сталася неймовірна річ. Старий раптом устав і пішов. Під що? Я не зрозумів вас. Не під що. Майже дві години Дік витратив на те, щоб з'ясувати обставини втечі Уорена. Скориставшись з тих кільканадцяти хвилин, коли денна доглядальниця пішла, а нічна ще не з'явилася, хворий зійшов до бару, де квапливо проковтнув чотири порції віски, розрахувався за постій тисячодоларовим банкнотом. Звелівши решту переказати поштою, і відбув слід гадати до Америки. В останню хвилину Дік і Данже помчали на вокзал, сподіваючись наздогнати його там, але призвело це тільки до того, що Дік розминувся з Ніколь. Він зустрів її вже у вестибюлі готелю. Вона мала втомлений вигляд, і в Діка тривожно тьохнуло серце, коли він побачив її стулені в тонку лінію уста. Як батько спитала вона. Набагато краще. Видно, він мав ще добрячий запас життєвих сил. Дік повагався, зважуючи можливий ефект новини, уявляєш собі. Він встав і поїхав геть. Йому хотілося випити. За цією всією біганиною він не встиг пообідати. Він повів спантеличину Ніколь до бару, замовив коктейль і пиво, і коли вони вмостилися в шкіряних кріслах. Продовжив розповідь його лікар, напевно, помилився з прогнозом або взагалі поставив не той діагноз. Не знаю, я ще не мав навіть часу все як слід обміркувати. Отже, він поїхав так, вечірнім поїздом на Париж. Вона помовчала. Від Ніколь віяло глибокою трагічною байдужістю. Тут спрацював інстинкт сказав нарешті Дік. Він справді був майже при смерті, але з усиллям волі йому пощастило відновити ритм діяльності організму. Зрештою він не перший встав зі смертної постелі. Це як старий годинник. Струснеш його, і він за звичкою знов починає іти. Отак і твій батько. Не треба, сказала вона. Головною його рушійною силою завжди був страх. Провадив Дік далі. Він злякався, і це додало йому сили. Напевно, він доживе до дев'яноста років. Будь ласка, не треба, сказала вона, будь ласка, я не можу більше слухати. Як хочеш, до речі, цей юний негідник, заради якого я приїхав сюди, зовсім безнадійний. Завтра вранці ми можемо вертати додому. Не розумію. Навіщо? Навіщо все це тобі потрібно? Розділ третій Через кілька днів Дік уранці зайшов по листи до канцелярії, і увагу його привернула незвична метушня за вікном. Хворий Ван Конморіс виїздив із клініки. Його батьки, австралійці, сердито кидали валізи у великий лімузин, а поряд стояв доктор Ладіслау і безпорадно розводив руками. У відповідь на гнівну жестикуляцію морріса старшого. Сам Ван Кон спостерігав цю сцену з кривою, глузливою посмішкою. Вийшовши з канцелярії, доктор Дайвер запитав чим пояснити таку поспішність, містере Морріс?» Побачивши Діка, містер Морріс аж підскочив. Його бурякове обличчя і великі карти його костюма наче погасли, а потім спалахнули, немов їх Вимкнули і увімкнули знову. Він рушив на Діка, неначе збираючись ударити його. Поспішність? Та нам давно вже треба було б виїхати звідси, і не тільки нам, почав він, і зупинився, щоб звести дух. Давно вже треба було б, доктора Дайвер, давно. Може, зайдемо до мого кабінету? запропонував Дік. Ні, дякую. Ми тут можемо поговорити. Я й тут можу вам сказати, що не бажаю більше мати справи ні з вами, ні з вашим закладом. Він посварився на Діка пальцем. Я о цьому лікареві так і сказав. Ми тільки даремно витратили гроші і час. Доктор Ладіслав лише здригнувся на знак слабкого протесту. Дік ніколи не відчував до Ладіслав особливої приязні. Спромігшись відвести розлюченого австралійця на стежку, що вела до адміністративного корпусу, він знову запропонував йому зайти до кабінету, але той похитав головою все це через вас, докторе Дайвер, саме через вас. Я звернувся до доктора Ладіславу, бо вас ніде не могли знайти, а доктор Грегоровіус повертається тільки надвечір, а я чекати не маю наміру, ні, сир. Я й хвилини тут більше не затримаюся після того, що почув від свого сина. Він грізно підступив до Діка, і той вивільнив руки на випадок, якщо треба буде зустріти його кулаком. Мій син лікується тут від алкоголізму. Ми приходимо до нього, і що ж він нам каже? Що від вас тхне горілкою, горілкою. Він гучно потяг носом. Дік завагався. Від містера Морріса можна було чекати видно, чого завгодно, аж до скандалу на центральній алеї клініки. Зрештою, містере Морріс, не можна ж вимагати, щоб люди відмовлялися від своїх звичок тільки через те, що ваш син. Але ж ви лікар, хай вам чорт. вибухнув Морріс. Коли роботяга жлуктить луктить пиво, це його собаче діло. Але щоб той, хто має лікувати інших. Ну, це вже занадто. Ми прийняли вашого сина як хворого на клептоманію. А чому він захворів на ту клептоманію? голос його зірвався на крик. Бо пив, упивався до нестями. Вам це щось каже чи ні? Мій рідний дядько через це до шибениці докотився, ясно? А тепер, що виходить, я віддаю сина в лікарню, а там від лікаря тхне горілкою. Я змушений просити вас. Залишити територію клініки, просити та вважайте, що мене вже тут немає. Якби ви були трохи стриманіші, ми могли познайомити вас із тими результатами, яких нам вдалося на цей час досягти. Певна річ за даних обставин, ми змушені відмовитися від подальшого лікування вашого сина. І ви ще смієте говорити мені про стриманість? Дік! Підкликав доктора Владіслав і, коли той підійшов, сказав йому Я просив би вас від імені адміністрації побажати пацієнтові та його родичам щасливої дороги. Злегка вклонившись Моррісові, він увійшов до будинку і, обернувшись, постояв за прочиненими дверима, чекаючи, доки вони від'їдуть хами батьки та їхній хирлявий дегенеративний виплодок. Неважко було уявити собі, як ця родина вояжуватиме по Європі, тероризуючи порядних людей грубим невіглаством і грубими грошима. Та коли машина зникла за ворітьми, Дік замислився над тим, у якій мірі він сам винен у тому, що сталося. Він пив червоне вино за обідом та вечерею, на сон грядущий випивав гарячого рому. І в другій половині дня іноді перепускав чарку другу джину. Джин майже не дає запаху. Загалом виходило півпінти алкоголю на день. Величенька порція, якої організм уже не міг спалити. Відмовившись від спроб знайти собі виправдання, він сів за стіл і виписав собі щось на зразок лікувального пропису. За яким споживання алкоголю скорочувалося рівно наполовину, не можна, щоб від лікарів, шоферів та протестантських священиків пахло спиртним, як пахне від художників, маклерів та кавалерійських офіцерів. Дік визнавав свою провину, сформулювавши її як необачність. Але інцидент на тому не вичерпався. Як виявилося, через півгодини, коли приїхав Франц, відсвіжений двома тижнями в Альпах, повний завзяття до роботи, він встиг поринути в неї перше ніж дійшов до свого кабінету. Дік чекав його там. То як там Еверест? Знаєте, за темпів, яких ми дотримувались, можна було б і на Еверест видобутися. У нас навіть розмова про це була. А тут що чути? Як моя кета, як ваша Ніколь, дома все гаразд і у вас, і в мене, але в клініці сьогодні сталася препаск. Я вже знаю, що він поїхав. Дорогою сюди мене перестрів доктор Ладіслау. Що Ладіслау вам сказав? Тільки те, що Муріс поїхав, і що ви мені розкажете. То як же це вийшло? Як завжди в таких випадках якась муха вкусила? Хлопець був таки неприємний. Такого не гріх було б покласти під довічний наркоз погодився Дік. А таточко його нагнав на владіслав страху як колонізатор на тубільця. До речі, як бути з цим, Владіславе, чи варто нам за нього держатися? По-моєму, ні. Він страшений тютя, сам нічому не може дати ради. Дік вагався на межі правди, подумки напружуючись, готуючись до стрибка. Франц усе ще в пильовику. І шоферських рукавичках присів на край письмового столу. Дік наважився. Цей Моріс, між іншим, зобразив батькові вашого поважного колегу п'яницею. Тато в цьому питанні фанатик, а його нащадок нібито виявив на мені сліди місцевого вина. Франц сів. Підкопили в нижню губу, опустив очі. Ви мені потім усе розкажете, промовив він нарешті. Навіщо ж відкладати можна й зараз, відказав Дік. Ви й самі знаєте. Хто, хто, а я спиртним не зловживаю? Їхні погляди зустрілися, схрестились. Скориставшись із безхребетності, Ладіслау. Цей тип розходився так, що мені лишалося тільки захищатись. Добре, хоч, що поряд не було пацієнтів. Уявляєте собі, який вигляд я мав би тоді? Франс зняв рукавички, скинув плащ. Підійшовши до дверей, сказав секретарці Прошу нам не заважати. Потім повернувся до столу і заходився перебирати листи й папери бездумно, як усі люди які тільки вдають зайнятість, а насправді обмірковують те, що мають сказати. Дік, я знаю вас як людину помірковану і врівноважену, хоч ми по-різному ставимося до Питва. Але настав час сказати і сказати прямо. Я вже кілька разів помічаю, що ви дозволяєте собі випивати за обставин, найменше для цього підходящих. Тимто ця історія не безпідставна. Може, вам варто знову піти в розпустку? Ви хочете сказати відпустку? механічно виправив його Дік. Ні, відпустка нічого не дасть. Обидва були роздратовані Франц, зокрема, тим, що йому зіпсували радість повернення. Іноді вам бракує здорового глузду Дік. Я ніколи не розумів, що таке здоровий глуст за складних обставин. Чи не прихована тут думка, що лікар загального профілю може прооперувати хворого краще, ніж спеціаліст хірург? Все це раптом остогидло Дікові пояснювати, залагоджувати щось безглуздо. Вони обидва вийшли з цього віку ні. Краще вже нехай у вухах. Звучить розладнане відлуння давньої істини. Так далі не піде, несподівано сказав він. Що ж я з вами згоден? признався Франц. У вас більше не лежить душа до цього діла, Дік. Так, і я хочу вийти з нього, а щодо капіталу Ніколь, то можна домовитися, щоб ви повертали його частинами. Про це я вже думав Дік бо знав, що до цього йдеться. В мене є на прикметі інший компаньйон. До кінця року я зможу, очевидно, повернути вам усю суму. Розділ четвертий Дайвери вирішили повернутися додому. цепто на Рів'єру. Але вілла Діана була на все літо найнята, і тому решту сезону вони провели на німецьких курортах і у французьких містах, уславлених своїми соборами, затримуючись скрізь на кілька днів, поки не набридне. Дік потроху писав не додержуючись якогось плану. Це був період життя, який можна визначити одним словом чекання, не нового приступу хвороби в Ніколь, який ця подорож ішла тільки на користь, і не нової роботи, а просто чекання. Єдиний сенс існуванню в цей час надавали діти прихильність Діка до дітей зростала в міру того, як росли вони самі. Ланьє було вже одинадцять, топсі дев'ять. Він здобув їхню довіру через голову гувернанток, твердо вірячи в те, що ні примус, ані намагання уникнути примусу не можуть заступити тривалої і терпеливої уваги, перевірки обліку і підбивання підсумків, і все з однією метою виховати в дитині почуття обов'язку. Він знав тепер своїх дітей куди краще, ніж їх знала Ніколь, і в благодушному настрої, після склянки доброго місцевого вина, подовго розмовляв чи грався з ними. Їм властива була та тиха, трохи сумна чарівність, якою позначені діти щорано навчилися не сміятися і не плакати надто голосно. Здавалося, вони не знають ніяких бурхливих поривань і, легко, улягаючи простим правилам дисципліни, легко задовольняються доступними їм нехитрими радощами. Вони звикли до розміреного життя, віддав нас зведеного в норму в добропорядних родинах на заході, і в них виховували вміння не стільки говорити, скільки слухати. Дік вважав, наприклад, що в дитини, яку навчили мовчати, розвивається спостережливість. Ланьє відзначався неймовірною допитливістю, і коло його зацікавлень потрапляли найнесподіваніші речі. Він не давав Дікові спокою запитаннями, як от, скажи, тату, а скільки шпіців можуть подолати лева? З було легше білява й граціозна вона була викопана ніколь, і свого часу ця схожість непокоїла Діка. Але за останній рік вона зміцніла, стала здоровою, типово американською дитиною. Дік був задоволений обома, хоча ніколь в цьому не признавався. Того, хто не навчився шануватися вдома, казав Дік, життя навчить потім батогом. Мені однаково, буде топсі мене обожнювати чи ні. Подорожували вони і справді казковою розкішшю. Ось, приміром, поїзд прибуває до боєна, де вони гостюватимуть два тижні. В спальному вагоні лаштуватися до виходу почали від самого італійського кордону. З вагона другого класу з'явилися покоївка мадам Дайвер і покоївка гувернантки, щоб допомогти з багажем з собаками. Мадмуазель Белуа. Доручено наглядати за ручною поклажею. Сілягем тер'єрів віддано під опіку одній покоївці, пару китайських пінчерів другій. Коли жінка створює собі такий антураж, це зовсім не свідчить про її духовне уборство, іноді, навпаки, в цьому й виявляється надмірна широта інтересів, і в усякому разі, Ніколь, коли була здорова, твердо тримала все це в руках. Узяти хоча б клопіт із багажем. На станції з багажного вагона будуть вивантажені чотири скрині з одягом, скриня із взуттям, три баули і дві картонки з капелюхами, валізи гувернантки і служниць, скринька з паперами Діка і документами, дорожня аптечка, спиртівка у футлярі, набір для пікніків, чотири тенісних ракетки в пресах і чохлах, патефон і друкарська машинка. Крім того, дайвери та його почет. Мали при собі добрих два десятки саквояжів, сумок та пакетів. На кожній речі, аж до чохла з тростинами, був пов'язаний ярлик з відповідним номером. Таким чином, усе це можна було перевірити за дві хвилини на пероні, за двома оправленими в металеві рамки списками, на великі речі і на дрібні, що завжди лежали в сумочці Ніколь, а перевіривши вирішити, що залишати в камері схову. А що взяти з собою? Ніколь опрацювала цю систему ще дівчиною, коли подорожувала зі своєю кволою хворобливою матір'ю і тепер додержувалася її з педантичністю полкового інтенданта, обов'язок якого забезпечувати харчами та спорядженням три тисячі солдатів. Дайвери та їхній почет зійшли з поїзда раннім присмерком, що швидко западав у міжгір'ї. Жителі села спостерігали висадку так само зачудовано, як їхні предки сто років тому прибуття до Італії лорда Байрона. Запросила сюди дайверів графиня Гетті, колишня Мері Норт. Шлях, розпочатий у Нью-Арку в кімнаті над крамницею шпалерника, завершився нещодавно фантастичним шлюбом. Титул граф Дімінгетті звучав гучно, але надав його чоловікові мері римський папа. Джерелом багатства графа були поклади марганцю в Південно Західній Азії. Колір шкіри він мав такий, що його не пустили б до пульманівського вагона в жодному з південних штатів. У жилах його текла кабіло, Берберо, індійська кров. Кров племен, які широким поясом населяють Північну Африку і Азію, і представники яких викликають у європейців більшу симпатію, ніж напівкровка в портах Магрібу. Коли ці два князівські двори, західний і східний, зійшлися на вокзальному пероні, вся дайверівська пишність видалася не більше як суворою простотою піонерів Дикого Заходу. Господарів супроводили мажордом італієць із жезлом у руці, четверо мотоциклістів у тюрбанах, і дві жінки закутані так, що видно було тільки очі. Ці жінки, які пошти Перед обідом, одягаючись у відведених їм покоях, Дік і Ніколь гримасували і переморгувалися. Багатії, що претендують на демократичність, люблять удавати, ніби їх шокує відверте чванство. Наша мала Мері Норт знає, що й до чого, промурмотів Дік крізь мильну піну, починаючи голитися. Виховання дістало в Ейба, а тепер одружилася з Буддою. Якщо Європа стане більшовицькою, вона ще, згадаєш моє слово, спробує вийти заміж за Сталіна. Ніколь звела очі від свого несесера. мили язиком, Дік, не дай Боже тебе почують. Але, не витримавши, вона засміялася. А все таки який шик. Бракувало тільки залпу всіх військових кораблів, салюту нації чи як це там зветься. В Лондоні. Мері подають, напевно, автобус під королівською короною. А Атож отож, погодився Дік, почувши, як ніколи. що розповідала тобі Мері про своє життя? Майже нічого. Її більше цікавили великосвітські новини. А також уяви собі мій родовід, неначе я знаюся на таких речах. Її чоловік, як я зрозуміла, має двох досить чорненьких дітей від попереднього шлюбу, і одне з них хворе на якусь невідому азіатську хворобу. Треба буде застерегти дітей. Звичайно, становище приємних. Мері побачить, що ми занепокоєні. Ніколь замовкла явно збентежена. Нічого вона зрозуміє, заспокоїв її Дік, та й дитину, мабуть, тримають у ліжку. За обідом Дік розмовляв з гусейном. Той, як виявилося, навчався в англійській школі. Гусейн розпитував про біржу, про Голівуд. І Дік, підхльостуючи свою уяву шампанським, правив смаленого дуба. Більйони? перепитував гусейн. Трильйони. запевняв Дік. Я навіть не уявляв собі. Ну, може, мільйони, поступився Дік, а в готелі кожному пожильцеві надають гарем. Чи щось на зразок гарему? Не тільки акторам та режисерам? Кожному пожильцеві, навіть якщо він звичайнісінький комі-вояжер. Мені особисто відразу ж прислали кільканадцять кандидаток, але Ніколь обурилася. Коли вони повернулися до своєї кімнати, Ніколь напустилася на нього. Навіщо було так багато пити? Навіщо було говорити при ньому чумазий? Вибач, я хотів сказати під газом. Помилився на слові. «Дік!» Я тебе просто не впізнаю. Ще раз вибач, останнім часом я й сам себе не впізнаю. Тієї ночі Дік відчинив вікно ванної, що виходило на тісне, кругле, мов труба, і сіре, мов щуряча спина, подвір'я замку. Подвір'я наповняв дивний, тужливий спів, сумовитий, як звуки флейти. Двоє чоловіків співали якоюсь східною мовою у який раз у раз повторювалися звуки К і Л. Дік вихилився з вікна, але нікого не побачив. Пісня була, очевидно, релігійна, і йому, втомленому і спустошеному, захотілося, щоб ті двоє помолилися і за нього, от тільки він не знав, про що саме, хіба про те, щоб його не здолала чорна туга. Наступного дня на порослому рідким лісочком схилі відбулося полювання на якихось мізерних кощах. Повернувшись, вони застали у себе в спальні ланьє. Тату, ти велів, щоб ми тобі зразу сказали, якщо опинимося десь разом із хворим хлопчиком. Ніколь, крутнувшись на підборах, злякано завмерла. Цей хлопчик, мамо, вів далі ланьє, звертаючись уже до неї, що вечора купається в ванні, і сьогодні він купався переді мною. А потім мені довелося лізти в ту саму воду, і вона була брудна. Що? Що ти сказав? Я бачив, як із цієї води вийняли тоні, а після нього мені виліли лізти у ванну, і вода була брудна. І ти що, в ліс? Так, мамо. Боже мій, вигукнула вона, обернувшись до Діка. Той спитав ланьє. А чому Люсьєн сама не приготувала тобі ванну? Люсіян не може. Там якийсь пальник не такий, як скрізь. Учора він спалахнув і обпік їй руку. І тепер вона боїться. Отож одна з тих жінок. Іди до нашої ванної і скупайся ще раз. Ви тільки не кажіть, що я вам розповів, попросив з порога. Дік увійшов слідом за ним і побризкав ванну карболкою. Зачинивши двері, він сказав, Ніколь, треба або побалакати з мері, або виїхати звідси. Вона кивнула головою, погоджуючись, і він додав Людям завжди здається, що їхня дитина чистіша, ніж чужа, і що від неї не можна заразитися, навіть коли в неї інфекційна хвороба. Дік налив собі вина і почав гризти печиво, люто хрумкаючи в лад із булькотом води у ванній. А тим часом скажи Люсьєн, щоб навчилася користуватися тим пальником, порадив він. На порозі постала та сама жінка азіатка, про яку щойно йшлося. Графиня Дік знаком запросив її увійти і причинив за нею двері. Як ваш хворий хлопчик? Йому вже краще? лагідно спитав він. Так, краще. Але висип іще не зійшов. Шкода, малюка. Але я хотів застерегти вас. Не можна, щоб наші діти милися після нього в тій самій воді. Ні в якому разі. Я, певен, ваша господиня була б обурена, якби знала, що ви зробили таке. Я? жінка була явно приголомшена. Я тільки побачила, що ваша служниця. Не може впоратися з пальником і показала їй, як це робиться. Але після хворої дитини ви спочатку повинні були випустити всю воду і добре промити ванну. Я? ніби задихнувшись, жінка ковтнула повітря, судомно схлипнула і вибігла з кімнати. Мені зовсім не хочеться, щоб вона прилучалася до західної цивілізації нашим коштом. Сердито промовив Дік. За обідом він остаточно вирішив, що перебування тут треба скоротити. Гусейн навіть про свою батьківщину не вмів розповісти до пуття, сказав тільки, що там багато гір, водяться кози, а тих кіз пасуть пастухи. Він взагалі велів мовчати, щоб розворушити його потрібна була енергія, яку Дік беріг для власної родини. Незабаром по обіді гусейн залишив дайверів та Мері самих, але колишня близькість не відновилася. Між ними здіймалися бурхливі хвилі великосвітського життя, що їх Мері долала під усіма вітрилами. Дік відчув полегшення, коли о пів на десяту Мері принесли записку, і вона, прочитавши її, підвелася. Вибачте, чоловік виїздить у терміновій справі. Що то за розмови, ніби лан'є купали в брудній воді? Дік хотів був відповісти, але вона перебила. І ніби ви звеліли сестрі мого чоловіка вимети для нього ванну? Вона височіла над ними, люто блискаючи очима, а вони, сидячи нерухомо, як боввани, притиснуті до ліжка вагою під носів, спромоглися тільки вигукнути разом Його сестрі? Так. Ви сказали одній із сестер мого чоловіка, що вона повинна була вимити ванну. Та ні. знову хором заперечили вони. Ми розмовляли зі служницею. Ви розмовляли із сестрою гусейна. Дік розгублено пробурмотів. Я був певен, що ці дві жінки ваші служниці. Я ж вам сказала, що вони гімадонки!» Що? Дік підвівся з ліжка і накинув халат. Я вам це пояснила ще позавчора, коли ми сиділи коло рояля, тільки не кажіть, що ви на той час набралися вже так, що нічого не пам'ятаєте. То ви це про них казали? Я тоді просто не чув початку і якось не пов'язав це з ними. Це просто непорозуміння мері, єдине, що нам лишається. Піти до неї і перепросити. Я ж вам пояснювала коли найстарший у родині найстарший одружується, то дві найстарші сестри складають обітницю присвятити себе його дружині і стають гімадунками, тобто чимось на зразок її Фрейлін. Чи не тому Гусейн поїхав учора з дому? Мері повагалася, але потім ствердно кивнула головою. Він інакше не міг. Сестри теж поїхали з ним. Так їм велить закон честі. Ніколь теж зіскочила з ліжка і почала вдягатися. Мері провадила далі. А що це за історія з ванною? Я нізащо не повірю, що в цьому домі могло статися щось подібне. Покличмо ланьє і спитаймо в нього. Дік, сівши на ліжко, кивнув Ніколь так, щоб мері не помітила, бери, мовляв, цю справу в свої руки. Мері тим часом прочинила двері в коридор і по італійському сказала щось покоївці. Стривайте но, Мері, сказала Ніколь, не треба вплутувати в цю справу дитину. Ви звинуватили нас, відповіла Мері тоном, яким ніколи доти не розмовляла з Ніколь. Я маю право перевірити. Я не дозволю, щоб дитину вплутували в цю справу. Ніколь накинула на себе сукню так, наче це була бойова кольчуга. А чого ж, сказав Дік, нехай лан'є прийде, і ми з'ясуємо врешті решт, вигадка це чи ні. Лан'є напівсонний, напіводягнений, розгублено глипав на сердиті обличчя дорослих. Послухай, лан'є», сказала Мері. Звідки ти взяв, що тебе посадили у воду, у якій уже хтось купався? Відповідай, кивнув йому Дік. Бо вода була брудна. Невже ти не чув через стіну в своїй кімнаті, як лється свіжа вода? Лан'є не заперечував вода, може, й лилася, але повторив, що у ванні була, вода брудна. Трохи зляканий, він спробував зробити висновок. Тільки Навряд чи вона лилася, бо. його відразу ж упіймали на слові «бо що?». Він стояв безпорадний у своєму халатику, викликаючи гостре співчуття в батьків і дедалі більше роздратування в мері. Вода була брудна, бо в ній плавала мильна піна. Якщо ти не впевнений, то не кажи ніколи, розпочала була Мері, але Ніколь перебила її. Облиште Мері. Цілком очевидно, що мильна піна означає у воді купалися, а батько велів йому прийти і сказати, якщо там не могло бути ніякої піни. Лань'є подивився на батька, немов дорікаючи йому за зраду. Ніколь узяла його за плечі, обернула до дверей і лагідно сказала, що він В міру того, як минуле оживало в її уяві, вона все більше ніяковіла. Ви ж тільки не надумайте їхати. Гусейн однаково мав відбути цю подорож. Зрештою, ви мої гості. А що ви наламали дров, то це не навмисно. Але Діка тільки ще більше роз'ярила її нещирість. а надто вираз наламали дров. Він почав збирати свої речі, сказавши тільки Шкода, що так вийшло з тими жінками. Я хотів би перепросити у тієї, що заходила сюди. Якби ж ви слухали мене тоді біля рояля. Ви стали страшенно нудною мері. Я слухав вас, доки мені не урвався терпець. Хіба так можна, Дік? спробувала заспокоїти його Ніколь. Я можу тільки переадресувати йому цей комплімент, ображено сказала Мері, до побачення Ніколь, і вона вийшла з кімнати. Після всього ні про які проводи не могло бути мови. Якнайшвидше їхній від'їзд організував мажордом. Гусейнові та його сестрам Дік залишив коротенькі листи офіційні слова подяки. Певна річ. Вони не мали іншої ради, але цей вимушений від'їзд завдав прикрості їм усім, особливо ланьє. А все таки вода була брудна, знову почав він, коли вони вже сиділи в поїзді. Годі, годі. перепинив його батько. Рад же тобі забути все. Розділ п'ятий Ніколь підійшла до вікна, щоб подивитися, хто свариться на веранді. Квітневе сонце рум'янило святобливе обличчя Огюстіни, їхньої куховарки і вигравало синіми зайчиками на лезі великого різницького ножа, яким вона поп'яному вимахувала. Огюстіна служила в них з лютого, відколи вони повернулися на віллу Діана. Піддаща заслоняло від Ніколь Діка. Вона бачила тільки його голову і затиснуту в руці масивну трость з бронзовою головкою. Трость і ніж загрожували одне одному, наче тризубець і короткий меч у двобої гладіаторів. Спершу Ніколь почула слова Діка. Столове вино пите хоч відрами. Та коли я застаю вас із пляшкою шаблі мутон. І він ще дорікає мені чаркою вина, кричала Агустіна, вимахуючи своєю шаблею. А сам дудлить його зранку до вечора. Що сталося, Дік? спитала Ніколь з вікна. Він відповів по англійському. Ця стара негідниця приохотилася до наших марочних вин. Я її прогнав, цебто намагаюся прогнати. Господи, ти ж дивись, щоб вона не дістала тебе тим ножем. Оюстіна посварилася ножем на Ніколь. Її старечі уста були наче дві сплющені вишеньки. Я б на вашому місці задумалася, мадам. Ваш чоловік жлуктить вино як найпослідущий наймет. Замовкніть і забирайтеся геть, гримнула на неї Ніколь. Бо ми зараз викличемо жандармів. Пхе, знайшли чим лякати, та мій рідний брат жандарм, ясно? Вони ще й лякають, американці паскудні. Дік по англійському сказав Ніколь. Забери дітей з дому і не вертайся, доки я її не приструнчу. Через вас Паскуд американських життя немає, горлала Огістіна базарним голосом. Понаїздили сюди і заливаються нашим найкращим вином. Дік додав твердості своєму тонові. Ідіть геть і негайно чуєте? Я заплачу вам усе, що ми вам винні. Ще пак спробували б не заплатити. Але я вам ще не все сказала. Вона підступала, вимахуючи ножем так люто, що Дік знову підніс свою трость. Тоді Огюстіна метнулася до кухні. Щоб пристрашити куховарку, Дік гукнув Ніколь Виклич поліцію! А потім сказав Огістіні, показуючи на її зброю. За це вас посадять. Ха-ха. демонічно прогриміла вона у відповідь, але ближче вже не підступала. Ніколь подзвонила в поліцію. Реакція на її заяву була вельми схожа на відгомін реготу О Чути було, як на тому кінці дроту весело переказують її слова, потім там просто кинули трубку. Ніколь повернулася до вікна і гукнула Дікові накинь їй пару франків. Якби я міг сам поговорити з ними по телефону. Та оскільки це було неможливо, Дік капітулював. Він мав заплатити 50 франків, але, прагнучи якнайшвидше спекатися її. Запропонував сотню, і Огюстіна зняла облогу, прикривши свій відступ лайкою, лункою, як вибухи гранат, а наостанок оголосила, що мусить дочекатися небожа, який допоможе їй нести речі. Чатуючи поблизу кухні, Дік почув, як стрельнув корок, але вирішив пропустити це повз вуха. На цьому інцидент вичерпався. Коли небіж прибув, умиротворена Угістіна весело, по-приятельському попрощалася з діком і, задерши голову, крикнула до вікна Ніколь. Оревуар, мадам! На все добре! Дайвери поїхали до Ніцци і там пообідали в ресторані. Вони їли тушковану рибу з омарами, щедро присмачену прянощами, і пили холодне шаблі. Дік зауважив, що жалкує за Огюстіною. Мені ані трохи не жаль, сказала Ніколь, а мені жаль, хоч я б залюбки спихнув її з кручі. Останнім часом вони мало про що наважувалися розмовляти, і рідко знаходили слушне слово у слушну мить. Майже завжди це слово спадало на думку згодом, коли нікому було його почути. Сьогодні, однак, скандал з куховаркою вивів обох із мовчазної задуми, а пекуча смачна страва і холодне терпке вино розв'язали язика. Далі так тривати не може, сказала Ніколь. Ти згоден зі мною? Як ти гадаєш? Дік не заперечував, і, приголомшена ним, вона додала Іноді мені здається, що винна в усьому я, що я тебе занапастила. Отже ти вважаєш мене пропащим, посміхнувся Дік. Я не про це. Але раніше ти прагнув щось творити, а тепер, здається, хочеш тільки руйнувати. Її лякала власна сміливість. Вона вперше критикувала його так одверто. Але ще більше лякало її його вперте мовчання. Вона догадувалася щось відбувається, щось визріває за цим мовчанням, за серйознішим, ніж будь-коли, поглядом його блакитних очей, за перебільшеним інтересом до дітей. Її бентежили його раптові спалахи гніву, коли він без видимої причини виголошував. Філіппіки на адресу якоїсь людини, народу, класу, способу життя чи способу мислення, в його душі немовби розігрувалася незрозуміла драма, про яку можна було тільки догадуватися у ті хвилини, коли вона проривалася назовні. Зрештою, що це тобі дає? Знання, що з кожним днем твоє здоров'я поліпшується. Що кожний рецидив слабкіший від попереднього, і хвороба відступає. Голос його долинав до неї здалеку і звучав так, наче він говорив на якусь абстрактну наукову тему. Опанована тривогою, вона вигукнула Дік. і потяглася до нього рукою через стіл. Він інстинктивним рухом відсмикнув свою руку. і То була моторна яхта Т. Ф. Голдінга. Ледь погойдуючись на лінивих хвильках затоки, вона пливла в нікуди, бо романтична подорож її відбувалася за маршрутами, не обов'язково пов'язаними з переміщенням у просторі. Зараз ми підпливемо до неї і запитаємо пасажирів, як їм ведеться. Поцікавимося, чи вони щасливі. Але ми майже не знайомі з Голдінгом, заперечила Ніколь. А Він нас запрошував, і потім він приятель бебі, здається, навіть її наречений чи колишній наречений. Коли найнятий ними катер відплив від причалу, вже сутеніло, і над палубою Марджіна безладно то там, то тут спалахували ліхтарі. Біля самої яхти Ніколь знову занепокоїлася. Здається, в нього сьогодні гості. Це просто радіо. Їх помітили кремезний сивий чоловік у білому костюмі, нахилившись через борт, крикнув згори Невже це дайвери до нас завітали. Гей, на марджіні, спускайте трап. Катер підійшов до трапа, і Голдінг, зігнувши мало не навпіл свою могутню фігуру, допоміг Ніколь вийти нагору. Як вчасно, через кілька хвилин ми сідаємо обідати. На кормі невеличкий оркестр грав Скажи лише слово і я твоя. Та доки не скажеш, не нарікай. Голдінг змахнув руками, іначе потужний вітер знявся від цього жесту і погнав дайверів на корму. Хоч він навіть не доторкнувся до них. Ніколь все більше шкодувала, що поїхала, і все більше сердилася на Діка. Його робота та її хвороба віддалили їх за останні роки від світського життя, і всі вже знали, що вони рідко приймають будь які запрошення. Новобранці недавніх поповнень на Рівєрі навіть схильні були вбачати в цьому занепад дайверівської слави. Але як би там не було? Ніколь вважала нерозумним відступати від своїх позицій через нікчемні розваги. Коли вони проходили повз центральний салон, їм здалося, що у півколі вогнів на кормі танцюють пари. Але то був міраж, чарівний вплив музики, води, незвичайного освітлення. Насправді гості відпочивали, розташувавшись на широкому дивані, що огинав палубу. І декілька стюардів заклопотано снували довкола. Яскравими плямами виглядали жіночі сукні, червоні, білі строкаті з розмитим малюнком, біліли пластрони чоловіків. Один з них піднявся їм назустріч. Ніколь, яка пізнала його, радісно скрикнула Томмі. Він церемонно схилився до її руки, але Ніколь, нехтуючи цим галіцизмом, Доторкнулася щокою до його щоки. Вдвох вони сіли, вірніше, напівлягли на імператорське ложе. Гарне обличчя Томмі сильно посмуглішало за цей час, але, втративши м'яку південну золотавість, не досягло того лілуватого відтінку, який так прикрашає обличчя негрів. Воно просто нагадувало видублене. Перші хвилини вона думками ніби забулася у нього на грудях, потім інстинкт самозбереження нагадав про себе, і вона сказала легко і недбало Ви тепер схожі на героя пригодницького фільму. Але навіщо було так надовго зникати? Томі Барбан подивився на неї недовірливо і з острахом, в його очах спалахнули іскорки. П'ять років. Ледь хрипко продовжувала вона, імітуючи щось неіснуюче. Ціла вічність. Ну, поперебивали б там скільки небудь народу для порядку, та влаштували б собі невеличкий перепочинок. Біля цієї дорогоцінної особи Томмі досить швидко європеїзувався. Але нам, героям, потрібен час, Ніколь, сказав він. Не можна відбуватися дрібними вправами в героїзмі. Тут потрібні великі масштаби. Розмовляйте зі мною англійською, Томмі. Розмовляйте зі мною французькою, Ніколь. Але це не одне й те ж. Французькою можна розмірковувати про героїзм та мужність із гідністю. Ви це знаєте. А англійською. Не можна говорити про героїзм та мужність і не здаватися трохи смішним. Це ви також знаєте. Тому мені вигідно розмовляти з вами англійською. По суті, я. він раптом хихикнув. По суті, я і англійською, герой, хоробра людина, і все таке інше. Вона розіграла пантоміму перебільшеного захоплення. Його це не збентежило. Просто я знаю те, про що знімаються кінофільми, сказав він. А що? В житті це так, як у кіно? кіно є свої перемоги, взяти хоча б Рональда Колмена. Ви бачили його фільми про північноафриканський корпус? Вони зовсім непогані. Чудово. Тепер, сидячи в кіно, я буду знати, що з вами в цю хвилину відбувається те. Що я бачу на екрані. Під час розмови Ніколь помітила гарненьку тендітну молоду жінку з блідим обличчям та чудовим бронзовим волоссям, яке здавалося зеленим у світлі палубних вогнів. Вона сиділа з іншого боку від Томі і, можливо, прислухалася, чи до їх розмови, чи до розмови сусідньої пари. Судячи з усього, вона мала якісь права на Томмі, та, остаточно переконавшись, що його увагу відвернено, сердито встала та, закинувши голову, перейшла до другого борту. Так, по суті, я герой, спокійно повторив Томмі, якщо не всерйоз, то напівжартома. У бою я не знаю страху. Б'юся, як лев або як п'янюга, якому море по коліна. Ніколь почекала, коли відлуння цієї похвальби, згасне в його свідомості. Вона здогадувалася, що він ніколи ще нікому так не говорив про себе. Потім вона оглянула незнайомі обличчя навкруги всі ті ж очманілі невропати під маскою байдужості. Які прагнуть до природи тільки тому, що ненавидять місто, ненавидять звучання власних голосів, який служить там камертоном. Вона спитала хто ця жінка в білому? Та, що сиділа поруч зі мною? Леді Керолайн Сіблі Бірс. Вони помовчали, прислухаючись до її голосу. Що доносився від протилежного борту. Він, хоч і пройди світ, але найвищого польоту. Ми з ним майже до ранку грали вдвох у де фер, і він заборгував мені тисячу швейцарських франків. Томмі сказав, сміючись. Леді Керолайн найаморальніша жінка Лондону. Кожного разу, коли я повертаюся до Європи, я знаходжу новий виводок. Аморальних жінок з Лондона. Зараз вона на першому місці, але здається, вже з'явилася суперниця. Ніколь знову оглянула здалеку жінку, про яку йшла мова худенька квола з вузькими плечима. Вона була схожа на легеневу хвору. Важко було уявити собі, що ці кволі рученята. З'явився Голдінг, марно намагаючись зменшити вплив власних габаритів, через які будь-яке його побажання передавалося через підсилювач раблезіанської потужності. І Ніколь, хоч і не бажаючи того, поступилася його доводом, що Марджін зразу після обіду піде в Кан, що, хоч вони й пообідали раніше, та і крій і шампанському завжди знайдеться містечко, що Дік все рівно вже дав розпорядження по телефону, щоб шофер не чекав їх у ніці, а їхав в кан та залишив машину у кафе дезай, де їм неважко буде її знайти. За столом Дік опинився поруч леді Сіблі Бірс. Ніколь здалеку помітила, яким блідим стало його обличчя під цеглистою засмагою. До неї долітали тільки окремі фрази, та вона уловлювала безапеляційність його тону. Але не забувайте, що для вас, англійців, це танець смерті. Сипаї в зруйнованій фортеці, веселощі у фортеці, обложеній сипаями, і тому подібне. Зелений капелюх вийшов з моди. Його часи минули. леді Керолайн відповідала вигуками то запитальними, то двозначними, то майже зловісними, але Дік, видно, не помічав сигналів небезпеки. Нарешті він майже вигукнув щось із несподіваним запалом, що саме Ніколь не чула, але вона побачила, як молода жінка спалахнула і вся підібралася. Знову він образив когось. Невже не можна було стримати язика? Коли все це скінчиться? Чи так вже й буде? До самої смерті? В цей час замовк оркестр ректайм джаз Едінбурзького коледжу, як було написано на барабані. І піаніст, білявий молодий шотландець, заспівав майже на одній ноті, а собі. Тихими акордами. Він із таким натиском вимовляв кожне слово, ніби до незмоги був приголомшений його значністю. Одна молода персона лякалась церковного дзвону, на совісті маючи гріх так-так. Лякалась церковного дзвону. На совісті гріх, бум бум, на совісті гріх, трам, там одна молода персона. Що це таке? нахилившись до Ніколь, пошибки спитав Томмі. Відповіла сусідка з другого боку. Слова Керолайн Сіблі Бірс, а музику написав він сам. Що за дитячість? Пробурмотів Томмі, коли співак перейшов до другого куплету, у якому розповідалося про подальші переживання лякливої героїні. Можна подумати, що він декламує расіна. Збоку здавалося, що леді Керолайн навіть не чує свого твору. Коли все товариство підвелося з за столу, Дік лишився сидіти з якимсь дивним виразом на обличчі і тоді раптом випалив з незрозумілою і невиправданою люттю. Терпіти не можу цю англійську манеру оглушливим шепотом обмовляти людей. Леді Керолайн була вже коло дверей. Але після цих слів повернулася, підійшла до Діка. І відрубала не голосно, але так, щоб почули всі, хто був у салоні. Ви самі винні. Не треба було глузувати з моїх співвітчизників, глузувати з моєї подруги мерії Мінгетті. І я сказала тільки, що вас бачили в лозанні у вельми сумнівному товаристві, і мої слова, здається, нікого не оглушили, за винятком хіба вас. Для цього вони не досить гучні. Відказав Дік, з деяким, щоправда, запізненням отже я, по вашому, не приторений. Але Голдінг заглушив кінець його фрази, гукнувши Прошу, прошу. і, напосідаючи всією своєю могутньою тушею, потіснив гостей до виходу. Вже з порога Ніколь побачила, що Дік усе ще сидить за столом. Леді Обурила її своєю дурною вигадкою, але Дік не менше обурив її тим, що надумав їхати сюди, тим, що дав волю іронії, і почав пускати шпильки тим, що не зумів постояти за себе, а до цього додавалося ще й невдоволення собою. Ніколь розуміла, що перед усім вона роздратувала Англійку, заволодівши увагою Томмі Барбана з першої хвилини, Своєї появи на яхті. Трохи згодом вона побачила Діка. Начебто, цілком опанувавши себе, він спокійно розмовляв з Голдінгом біля дверей салону. Потім він кудись зник і, через півгодини, попросивши когось замінити її у складній малайській грі, знаряддям якої були мотузочки і кавові зерна. Ніколь сказала Томмі, піду пошукаю Діка. Після обіду яхта взяла курс на захід. За бортами струменіла тепла ніч, дизельні двигуни тихо стугоніли під палубою. Коли Ніколь вийшла на ніс яхти, весняний вітер скуйовдив її волосся, і з раптовим відчуттям полегшення вона впізнала попереду коло флагштока постать Діка. Побачивши її, він лагідно сказав Гарна ніч. А я вже хвилювалася. Так таки хвилювалася? Не говори так зі мною, Дік. Я б так хотіла щось для тебе зробити, бодай дрібничку якусь, але нічого не можу придумати. Він одвернувся і задивився туди, де під зоряним серпанком лежала Африка. Я вірю тобі, Ніколь. Мені навіть іноді здається, що чим меншою була б та дрібничка, тим радніше ти б її зробила. Навіщо ти кажеш, таке не треба? Усяй візирок, білі бризки піни, підхоплювали його і кидали знову в небо. Обличчя Діка здавалося блідим, але всупереч її побоюванням злості в ньому не було. Воно виражало скорше задуму. Він повільно зосереджував свій погляд на Ніколь, як шахіст на фігурі, яку хоче пересунути. Потім так само повільно він узяв її за зап'ясток і притяг до себе. Кажеш, ти мене занапастила? спитав він лагідно. Що ж, тоді, виходить, ми обоє пропащі, отже. Захолола від жаху, вона втисла і другу свою руку в кільце його чіпких пальців. Гаразд, вона піде з ним, і знову в цю мить цілковитого самозречення і згоди вона гостро відчула красу весняної ночі. Гаразд вона готова. Але раптом він рости з пальці, і руки її впали, і Дік, тяжко зітхнувши, обернувся до неї спиною. По обличчю Ніколь потекли сльози. І тут вона почула чиїсь кроки до них підійшов Томмі. Ну, от і знайшовся, Ніколь уже боялася. Чи не стрибнули ви, бува, за борт через Томмі перевів погляд з неї на Діка і потяг носом нічне повітря, немов сподіваючись винюхати, що тут відбувається. Спершу треба порадитися з леді сіно солома. Вона мусить знати, що тепер у моді, і треба вивчити на пам'ять її пісеньку про юну грішницю. Я її перекладу для казино і зароблю купу грошей. А ви багаті, Томмі? запитав Дік, коли вони поверталися на корму. Ну, як вам сказати, біржа мені набридла, і я її покинув, але маю дещо в акціях та цінних паперах. Про них дбають мої друзі. Словом, скаржитися нема на що. А Дік стає багатієм, сказала Ніколь. Голос її тремтів, лише тепер у неї настала реакція. На кормі, ніби розгойдані помахами величезних голдінгових ручиськ, танцювали три пари. Ніколь і Томі приєдналися до них. Танцюючи, Томі зауважив Я бачу, Дік попиває. В міру. заступилася Ніколь. Є люди, що вміють пити, і є такі, що не вміють. Дік явно не вміє. Ви б заборонили йому? Я здивовано вигукнула Ніколь. По вашому, я можу щось забороняти, а щось дозволяти Дікові. Коли яхта кинула якір на рейді в Канні, Дік усе ще був незвично мовчазний і ніби заспаний. Голдінг допоміг йому спуститися в шлюпку. Леді Керолайн, яка спустилася першою, відразу ж демонстративно пересіла на інше місце. Вийшовши на причал, Дік по блазнівському церемонно вклонився їй і, видно, хотів на прощання пустити якусь шпильку, але Томмі, боляче штрикнув його ліктем руку і скерував до машини, що чекала неподалік. Я відвезу вас, запропонував Томмі. Нащо вам цей клопіт? Ми можемо взяти таксі, та я залюбки, якщо залишите мене переночувати. Дік мовчки напівлежав на задньому сидінні, поки машина мчала, повз жовтий моноліт гольф Жуана, а потім через Жуан Лепен, де ніколи не припинялися карнавальні свята, і ніч повнилася музикою і з різномовними співами. Та коли вони завернули вгору до Тарма, він раптом випростався, наче його підкинуло на крутому повороті. Розділ шостий. Рано вранці Дік ввійшов до кімнати Ніколь. Я чекав, доки не почув, що ти підвелася. Сама розумієш, я дуже шкодую, що вчора так вийшло. Може, поховаємо все тебе з розтину. Наблизивши обличчя до дзеркала, вона холодно відповіла Гаразд. Нас привіз додому Томмі, чи це мені наснилося? Так, Томмі, і ти це чудово знаєш. Цілком можливо, погодився Дік, бо я щойно впізнав його кашель. Піду на зазирну до нього. Чи не вперше в житті вона зраділа з того, що він пішов? Чи не вперше страшне вміння завжди в усьому мати рацію зрадило його? Томі вже влаштувався зручніше в ліжку, чекаючи на каву з молоком. Як спалося? спитав Дік. Томі поскаржився, що в нього болить горло. І Дік ухопився за можливість перейти на професійний тон. Треба на всяк випадок прополоскати». А у вас є чим? Уявіть собі, не знаю, підуспитав Ніколь. Не треба її турбувати. Вона вже стала. Як вона? Дік повільно обернувся. Гадаєте, що через те, що я напився? Вона при смерті? Мовлено це було приязним тоном. Сьогоднішня Ніколь вирізблена з тієї сосни, що росте в лісах Джорджії. А це найміцніше дерево в світі після новозеландського бакаута. Ніколь, спускаючись сходами, почула їхні останні слова. Вона знала, що Томмі кохає її, віддавна кохає, і знала, що в ньому зростає неприязнь до Діка, який це зрозумів раніше від нього самого, і що Дік обов'язково виявить своє ставлення до неподіленої пристрасті Томмі. Ця думка сповнила її на мить почуттям чисто жіночої втіхи. Схилившись над столом, за яким снідали діти, вона щось казала гувернанці, а на горі тим часом двоє чоловіків розмовляли, хто зна про що, але думали про неї. Гарний настрій не залишив її пізніше в саду вона зовсім не хотіла, щоб сталося щось надзвичайне. Тільки б далі тривав цей мовчазний двобій, тільки б далі ті двоє чоловіків перекидалися думками про неї після такого довгого небуття, так приємно відчути, що існуєш знову. Хай навіть у вигляді м'ячика. Ну що, кроленятко, все чудово, правда? Правда, ж чудово, кролику, га? Чи, може, такі речі тобі не до вподоби? Кролик, обізнаний, власне, тільки в таких речах, та ще хіба в сортах капустяного листя, глибокодумно поворушив носом і погодився, що все і справді чудово. Потім Ніколь якийсь час, як завжди, поралася в квітнику. Зрізані квіти вона залишала в обумовлених місцях, садівник потім занесе їх до вітальні. Дійшовши до урвища над морем, вона відчула раптом потребу поділитися з ким-небудь своїми почуттями. Та що довкола нікого не було, довелося замість розмови вдовольнитися роздумами. Її трохи бентежило усвідомлення того, що вона відчуває потяг до чужого чоловіка, але в інших жінок бувають коханці, а чим я гірше. В сяйві погожого весняного ранку чоловічий світ не здавався забороненим, і думкам було вільготно, як квітам під вітром, і вітер той грався її волоссям так, що аж голова йшла обпада. Присівши на невисокий парапет, Ніколь задивилася на море. Але з глибин іншого моря, безмежного моря фантазії, їй пощастило виловити цілком реальну і тим дорожчу здобич істину. Якщо вона не повинна завжди почуватися невід'ємною часточкою Діка, такого, наприклад, яким він був учора ввечері, то, виходить, вона може існувати сама по собі. А не тільки як витвір його розуму, як довічне відзеркалення його сяйва. Ніколь обрала це місце на парапеті тому, що внизу, на спадистому схилі попід скелею, зеленів город, і крізь віття дерев їй видно було двох селян, що копали грядки, перемовляючись на суміші місцевого і провансальського діалектів. Їхні слова і жестикуляція привернули її увагу. А потім вона збагнула і зміст їхньої розмови. Отутечки я її поклав. А я її водив отуди, за виноград. Їй це за дурничку, та й йому теж. Якби ж то не клятий пес, то ж кажу, поклав я її отутечки. Ти граблі захопив. Ти ж сам її ніс, голову капустяна. Мене не обходить, де ти її поклав. Я до тієї ночі дванадцять років дівок не мацав, відколи одружився, а ти. То стривай. Дай же мені про того пса доказати. Ніколь стежила за ними крізь віття. Те, що вони казали, видавалося їй цілком природним. Одному потрібно це, другому інше. Але підслухувана розмова була часточкою того чоловічого світу. І по дорозі назад її знов огорнули сумління. Дік і Томмі сиділи на терасі. Вона, не зупиняючись, пройшла повз них до покоїв, винесла свій альбом і почала малювати голову Томмі. Того руки не болять, що й вміють. Веретено крутиться, всміхнувся Дік. І як він, може, після всього молоти дурниці? Подивився б на себе. Обличчя ще сіре, очі запалені, щоки в рудому зарості. Вона обернулася до Томі. Я не люблю сидіти без діла. Завжди чогось собі шукаю. А в мене була колись гарненька полінезійська мавпочка. Я її, бувало, годинами вчила різних штук. Аж усі почали глузувати з мене. Ніколь навмисне ховала очі від Діка. Незабаром він вибачився і пішов до вітальні. Крізь причинені двері. Вона побачила, як він п'є воду, склянку потім другу і ще більше розсердилася. Ніколь почав Томмі, але затнувся і закашлявся. Хочете, я дам вам камфорну мась для натирання, запропонувала вона. Це американський засіб. Дік вірить у нього. Заждіть хвилинку, я зараз принесу. Мені, далебій, час уже їхати. Дік повернувся на веранду і сів. У що ж це я вірю? спитав він. Коли Ніколь повернулася з маззю, вони обидва сиділи в тих самих позах, але вона знала, поки її не було, між ними точилася жвава розмова ні про що. Шофер чекав уже коло дверей, тримаючи валізу з учорашнім вечірнім костюмом Томмі. Побачивши на Томі костюм позиченою Діка, Ніколь відчула якийсь фальшивий жаль, неначе Томмі не міг дозволити собі мати такий дорогий одяг. Коли приїдете до готелю, розітріть собі цим шию і груди, а потім ще подихайте нею, сказала вона. Слухай, стиха промовив Дік, поки Томмі спускався сходами. Не віддавай йому цілий слоїк. Цю мазь ми замовляємо в Парижі, тут її не дістанеш. Тепер і вони підійшли до сходів, і всі троє стояли на осонні. Томі просто перед радіатором машини, голова на одній лінії з її верхом, так що згори, здавалося, він от-от нахилиться і легко візьме її за плечі. Ніколь зійшла на стежку. Можна було б обійтися без такої щедрості, сказав Дік. Нас тут четверо, і ти чудово знаєш, що від застуди. Вони подивилися одне одному в очі. Ми ж можемо замовити новий слоїк. Її недавня самовпевненість розвіялася і зникла. Дік увійшов до будинку, і за хвилину вона покірно пішла слідом за ним. Він лежав у спальні на своєму ліжку і мовчав. Ти снідатимеш тут? спитала вона. Він тільки кивнув у відповідь і втупився очима в стелю. Зовсім розгублена, вона пішла давати розпорядження покоївці, а коли повернулася, він лежав так само нерухомо, і очі його були мов два голубі прожектори, що обшукують темне небо. З хвилину вона постояла на порозі, усвідомлюючи свою провину, боячись увійти. Потім простягла руку, немов хотіла погладити його по голові, але він відсахнувся, мов зляканий звір, і ніколь не витримала. Вона збігла сходами вниз, як куховарка, нажахана неміччю свого хазяїна, панічно думаючи про те, Чим живитиметься далі цей зламаний чоловік, чия майже вичерпана сила є джерелом її власних сил? Через тиждень Ніколь уже забула про свій раптовий потяг до Томмі. В неї була коротка пам'ять на людей, і вона її легко забувала. Але з першим гарячим подувом червня до неї дійшла звістка, що він знову в Ніці. Томі надіслав коротеньку записку, адресовану їм обом. Вона прочитала її під парасолом, розбираючи пошту, яку прихопила з собою на пляж, і кинула Дікові. Розділ сьомий. Але другого ранку, коли дайвери спускалися до моря, Ніколь знову з тривогою відчула, що Дік от от зважиться на якийсь відчайдушний крок. Після вечора на яхті Голдінга це передчуття ставало дедалі виразнішим. Ще, тримаючись звичної опори, давньої гарантії безпеки. Вона вже знала, що має зробити стрибок, має перейти в якусь нову якість, але пойнята страхом не наважувалася все до кінця обміркувати і усвідомити. Постаті Діка та її самої хисткі, невиразні, зринали в її уяві, наче привиди у вирі моторошного танку. Давно вже за кожним мовленим словом їй вчувався якийсь багатозначний зміст. Що його розкрити міг тільки Дік, коли визнає це за потрібне. Довгі роки бездумного існування відживили у вдаченні Кольті природні її якості, що їх рання хвороба заглушила була, а Дік не зміг виявити. Не через брак уміння, а тільки через те, що нікому ще не вдавалося зазирнути в усі закутки чужої душі. Та, хоча ці зміни в душевному стані мали зрештою здорову природу, на серці в неї було тривожно. Особливо прикро вражала її дедалі помітніша байдужість Діка, яка виявлялася в тому, що він забагато пив. Ніколь не знала, буде вона розтоптана чи вціліє, нещирі інтонації Діка спантеличували її. Події розгорталися нестерпно повільно, мов довжелезна доріжка. І неможливо було вгадати, як Дік поведеться, коли сувій розкрутиться до кінця, до краю безодні, через яку доведеться стрибати. Її не лякало, що буде потім напевно, то буде полегшення, радість людини, яка позбулася тягаря, в якої спала з очей полуда. Ніколь була створена для руху, для переміни місць, з грішми замість крил чи плавців. І те, що має статися, лише відновить природний стан речей. Дайвери вийшли на пляж, вона в купальнику, він у плавках білого кольору, що так гарно відтіняв засмаглу шкіру. Отже думки його були не з нею. На хвильку вона вийшла з під його влади, і, дивлячись на нього відсторонь, вона подумала, що діти потрібні йому зараз не для того, щоб їх захистити, а для того, щоб самому за них сховатися. Можливо, йому було страшно на цьому пляжі, як Скинутому правителеві, що потай відвідує свою колишню резиденцію. Що ж до неї, то на цей час вона вже зненавиділа його світ, де над усе ставилися ввічливість і милі жарти, зненавиділа, забувши, що протягом багатьох років тільки цей світ був їй приступний. Що ж, нехай милується своїм пляжем, спаскудженим на догоду смакам, позбавлених смаку людей. Якби він шукав тут цілий день, однаково не знайшов би жодного камінчика від китайського муру, яким колись цей пляж оточив, жодного сліду ноги давнього друга. На мить Ніколь пошкодувала, що так сталося. Вона згадала, як він розгрібав на пляжі купи сміття, ретельно вибираючи уламки скла, згадала, як вони купували собі у крамниці в одному із завулків Ніцци. Матроські кльоші і блузи, убрання, що його потім оголосили модним, і почали шити із шовку паризькі кравці. Згадала тутешніх наївних дівчат, що, збираючись з грайками на хвилерізі, цвірінькали по пташиному Отак, так, так. І ранковий ритуал, спокійне і радісне злиття із сонцем і морем. І веселі витівки Діка, поховані під товщою цього піску за якихось кілька років. Тепер пляж перетворився на клуб, на космополітичний клуб, до якого приймають усіх, кому забагнеться до нього вступити. Звівшись навколішки на солом'яній маті, Дік виглядав розмірі, і Ніколь, зрозумівши це, знову закам'яніла. Разом з ним вона оглядала берег, чого тут тільки не понаставляли гімнастичні кільця й турніки над водою, переносні роздягальні, плавучі вишки, прожектори, що лишилися після вчорашнього свята, біла буфетна стойка з уже набридлим модерністським орнаментом із велосипедних керм. Менше за все Дік сподівався побачити розмарі у воді. Бо вже мало людей плавало в цьому блакитному раю. Тільки дітлахи та чийсь служник, що кожного ранку хизувався перед курортниками ефектними стрибками у воду з 50-футової скелі. Більшість мешканців готелю Госса сиділа під парасолями в піжамах і показували свої кволі тіла тільки тоді, як збиралися йти з пляжу десь о першій годині. Ось вона. Раптом сказала Ніколь. Його погляд упіймав розмірі, яка перепливала від плоту до плоту, і Ніколь, стежачи за ним, тяжко зітхнула, але це зітхання було тільки спізнілою луною того, що вона притлумила в собі п'ять років тому. «Попливімо їй назустріч, запропонував Дік. Пливи сам. Ні, давай удвох. Вона хотіла була відмовитися. Але за хвилину вони вже пливли поряд, і шлях їм показувала зграйка дрібних рибок, ваблених відблисками тіла розмарі, яскравими, як блиск форельної блишні. Ніколь кружляла біля плоту у воді, прислухаючись до голосу розмарі, а та вкладала в нього радість, веселість і завзяття. Вона була певніша себе, ніж п'ять років тому. Я так скучила за мамою. В понеділок ми нарешті зустрінемося в Парижі. Минуло п'ять років, відколи ми вперше вас тут побачили, сказав Дік. Яким же кумедним дівчиськом ви були в такому готельному купальному халаті. Невже ви запам'ятали? А втім, ви завжди все пам'ятаєте, принаймні все приємне. Ну, знову пішла гра в компліменти, подумала Ніколь і пірнула у воду, а вирнувши, почула. Я вдаватиму, ніби цих п'яти років не було, ніби мені все ще вісімнадцять. З вами я завжди почувалася такою, такою щасливою, інакше не скажеш. З вами і з Ніколь. Дивлюся на берег і перед очима вся наша компанія такі чудові люди, я таких більше не зустрічала і навряд чи колись зустріну. Відпливаючи, Ніколь помітила, що похмуре обличчя Діка трохи проясніло, коли він розпочав свою гру з розмирі і видобув свою давню чарівливість. Тепер трохи потьмяніло, як тьмяніють від часу мистецькі твори. Йому би ще чарку другу. І він почав, билибонь крутитися перед нею на кільцях, незграбно роблячи те, що колись виходило в нього так досконало. Ніколь подумала, що цього літа він уже не наважується стрибати у воду з вишки. Потім, коли вона перепливла від плоту до плоту, її наздогнав Дік. Приятелі розмірі мають швидкісний катер. Он він стоїть. Хочеш покататися на акваплані, я б залюбки. Згадавши, як він колись робив стойку на стільці, поставленому на кінці дошки, вона погодилась, як погодилася б задовольнити примху ланьє. минулого літа на Цухському озері, вони часто розважалися цією приємною грою, і одного разу Дік, стоячи на дошці, підняв на плечі здоровання двохсотфунтової ваги. Але жінка, одружуючись, Бере собі чоловіка разом з усіма його талантами, і потім її вже важко вразити, хоча вона часом і вдає, що здивована і захоплена. Що ж до Ніколь, то вона і не вдавала нічого, а тільки казала «А то ж, усе було так, як треба. Тепер, однак, вона знала, що він утомлений, що тільки поява розмірі з її збудливою молодістю. Спонукає його до дії. Так само наснажувала його, бувало, енергія їхніх дітей, коли ті голяка гасали по пляжу. Але, знаючи це, вона лише байдуже подумала а він ще зробить із себе посміховисько. На катері дайвери виявилися старшими від усіх. Молодь повелася з ними вічливо, шанобливо. Але Ніколь за люб'язними фразами вчувалося запитання, звідки ці двоє взялися і що їм тут треба? Отут би Дікові і виявити своє вміння, опановувати будь-яке становище і давати тон, але в нього було інше на думці він зосередився на тому, що мав зробити. За двісті ярдів від берега мотор був приглушений, і один із юнаків пірнув у воду. Він підплив до дошки, що метлялася в хвилях за кормою, притримав її і повільно на неї виліз. Спочатку став навколішки, а потім на весь зріст. Катер почав набирати швидкість, а хлопець, відхилившись назад, керував своїм легким суденцем, описуючи широкі плавні дуги і раз у раз перетинаючи буруни за кормою. Нарешті, увійшовши в кільватер, він відпустив линву. Якусь мить іще утримував рівновагу, а потім зісковзнув назад і пішов під воду, зникаючи, мов статуя переможця, і знову вигулькнув уже далекою темною цяткою, коли катер повертав. Ваша черга, докторе, сказав мексиканець стерновий. Дік з іще одним хлопцем, останнім з поміж компанії, який ще не катався, стрибнули за борт і попливли до дошки. Дік хотів повторити свій трюк, підняти партнера на плечі, і Ніколь стежила за ним, зневажливо посміхаючись. Це його прагнення похизуватися перед розмарі своєю фізичною вправністю. Дратувало її найбільше. Вилізшив двох на дошку. Вони почекали, доки вона вріноважиться. Потім Дік став навколішки, просунув голову між ногами партнера і почав повільно підводитися. З катера було видно, що йому от-от забрякне сили. Він уже стояв на одному коліні. Тепер уся штука полягала в тому, щоб одним рухом звестися на обидві ноги і випростатися. Кілька секунд він відпочивав, а тоді обличчя його скривилося від напруження і, здобувшись на страшне зусилля м'язів і нервів, він устав. Дошка була вузька, а юнак, хоча й важив не більше як півтораста фунтів, не вмів розподіляти свою вагу та ще й міцно вхопився за голову Діка. Коли Дік останнім відчайдушним ривком, Випростав спину, дошка похилилася і обидва полетіли у воду. Розмарі вигукнула чудово, в них майже вийшло. Та коли катер наблизився до плавців, Ніколь побачила на обличчі Діка те, що й сподівалася побачити злість і досаду адже ще два роки тому ця штука давалася йому за іграшку. За другим разом він діяв обачніше. Спочатку тільки ледь відірвав коліно від дошки, перевіряючи рівновагу партнера на плечах, потім знову кляк і лише тоді, видихнувши але гоп, почав підводитися. Але перше, ніж він здолав випростатися, ноги під ним раптом підігнулися, і, падаючи, він ледве встиг відштовхнути дошку, щоб уникнути удару. Цього разу, коли катер підійшов, Усі пасажири помітили, що Дік сердиться. Я хотів би спробувати ще раз, гукнув він з води. Ви ж бачили, у нас уже майже вийшло. Що ж, будь ласка. Відчуваючи, що він зовсім виснажився, Ніколь сказала може, на сьогодні вже досить? Дік навіть не відповів. Перший партнер сказав, що виходить із гри, і його витягли з води, а його місце зголосився зайняти мексиканець стерновий. Цей був важчий за попереднього. Поки катер набирав швидкість, Дік відпочив трохи, лежачи до лілиць на дості. Потім він підліз під партнера, взявся за линву і, напружившись, спробував підвестися. Це йому не вдалося. Ніколь бачила, що він перемінив положення і піднатужився ще раз, але як тільки партнер. Відірвавшись від дошки, натис усією вагою йому на плечі, він ніби закам'янів. Він зробив ще одну спробу підвівся на дюйм, на два дюйми. Ніколь, напружуючись разом з ним, відчувала, як піт зрошує її власне чоло. З хвилину він ще намагався встояти отак, а тоді гепнувся знову навколішки, і дошка перевернулася. Лише якимсь дивом, не вдаривши його по голові. Назад, швидше назад. крикнула Ніколь до хлопця, що стояв за стерном. Нажахано зойкнула, побачивши, що Дік зник під водою. Але він зразу швиринув знову і ліг на спину, чекаючи катера. Здавалося, катер повертав цілу вічність, та коли вони нарешті підпливли. І Ніколь побачила, що Дік вичерпаний і до всього байдужий, погойдується на хвилі, сам на сам з водою і небом. Її переляк раптом перейшов у зневагу. Зараз ми вас витягнемо, докторе. Дік нарешті відсапався. Цього разу я б не підняв і паперової ляльки. Хтось вибухнув сміхом і це враз розвіяло, гнітючись невдачі. Всі наввипередки намагалися виявити Діку свою симпатію, коли катер підійшов до причалу. Тільки Ніколь не приховувала роздратування, її тепер дратувало все, щоб він не робив. Вона сіла з розмарі під парасолем. А Дік пішов до буфету випити чого-небудь і незабаром повернувся з двома келихами Хересу для них. А це ж я з вами пила вперше в житті, сказала розмірі, і в несподіваному приливі почуттів вигукнула Ох, я така рада, що бачу вас і що все у вас гаразд. Я боялася. Вона затнулася і переінакшила кінець фрази Чи не хворієте ви? До вас дійшли чутки, що я пустився берега? Ох, що ви? Просто... Просто мені хтось сказав, що ви змінилися. І мені так приємно на власні очі побачити, що це неправда. Це правда, сказав Дік, сідаючи на пісок коло них. І сталося це давно. Тільки спочатку було непомітно. Духовні тріщини проступають назовні не зразу. Ви тепер практикуєте на рів'єрі?» Квапливо спитала розмарі. А що? Тут пацієнтів було б хоч греблюгати». Рухом голови він показав на кількох осіб з поміж маси, що роїлася на золотому піску. Чудові екземпляри для психіатра. Он, приміром, наша давня приятелька місіс Абрамс розігрує герцогиню при дворі її величності королеви Мері Норт. Але ви їй не заздріть? Подумайте, як довго місіс Абрамс довелося лізти рачки чорними сходами ріца, скільки куряви скелемів проковтнути? Розмарі перепинила його. Невже це справді Мері Норт? Вона здивовано придивлялася до жінки, що велично простувала пляжем у супроводі невеликого почту, звиклого, очевидно, до виявів загальної уваги. Проходячи повз дайверів, кроків за десять від них, Мері Скоса кинула на них швидкий погляд, один з тих прикрих поглядів, які мають показати вам, що вас помітили, але вирішили ігнорувати. Ні дайвери, ні розмірі Хойт ніколи б не дозволили собі подивитися так у чийсь бік. Але тут вона впізнала розмірі і, передумавши, попрямувала до них, вельми розвеселивши цим Діка. Вона по-дружньому привіталася з Ніколь, тільки кивнула холодно Дікові, немов боячись заразитися чимсь від нього, на що він відповів їй іронічним низьким поклоном і ласкаво звернулася до розмері. Мені вже казали, що ви тут чи надовго? До завтра, відповіла розмірі. Вона теж помітила, що Мері проминула б дайверів, якби не побачила її. І з почуття солідарності з ними відповіла досить стримано. Ні, на жаль, сьогодні ввечері вона зайнята. Мері обернулася до Ніколь і запитала тоном водночас приязним і співчутливим Як дітки? Саме в цю мить прибігли Лан'є й топсі і почали просити Ніколь, щоб та скасувала якусь заборону гувернантки, пов'язану з купанням у морі. Ні, втрутився Дік. Якщо мадмуазель так сказала, то так і буде. Згодна з тим, що не можна підривати авторитет своїх підлеглих, Ніколь теж відповіла відмовою, після чого Мері, яка подібно до героїні Анітулус, звикла мати справу тільки з доконаними фактами і яка не змогла привчити до послугу молодого пуделя, подивилася на Діка як на брутального тирана. Але Дікові вже набридлася ця комедія, і він запитав з удаваною ласкавістю А як ваші дітки і їхні тіточки? Мері не вшанувала його відповіді, вона співчутливо погладила по голові ланьє, якому це явно не сподобалося, і велично покрокувала геть. Коли вони лишилися самі, Дік зауважив. Разом з нею на пароплаві їхали працівники державного департаменту американці, настільки європеїзовані, що їхню національну приналежність взагалі вже неможливо було визначити. В розмові прозвучало ім'я вседесущої Бебі Уорн, і хтось додав, що молодша сестра Бебі занапастила своє життя одружившись із якимсь п'яничкою лікарем, Його вже ніде не приймають, зауважила одна з дам. Ця фраза стривожила розмарі. Хоч дайвери в її уяві зовсім не належали до людей, що зважають на такі речі, за словами Його вже ніде не приймають, їй вчувалося зловісне тюкання натовпу. Перед очима її виникала картина. Дік піднімається сходами великого особняка, подає свою візитну картку дворецькому і чує вас тут більше не приймають. Він іде вулицею далі і незліченні дворецькі, незліченних послів, консулів та повірених у справах зустрічають його тією самою фразою. Добре було б зараз підвестися і піти звідси, подумала Ніколь. Вона знала наперед, що буде далі. Розворушений сутичкою з мері норд, Дік знову оживе і почне причаровувати розмарі, а та, звісно, піддаватиметься його чарам. І справді, за хвилину в голосі його забриніли лагідні ноти, що мали виштовхнути з пам'яті всі ті прикрі речі, які він допіру наговорив. Загалом я проти мері нічого не маю. Хай собі розкошує на здоров'я, але важко ставитися добре до людини яка не відповідає тобі взаємністю. Розмарі відразу залебеділа, вторуючи йому Ох, ви така гарна людина, Дік. По моєму, навіть якби ви образили когось, вам це можна було б подарувати. Потім, відчувши, що захоплення завело її надто далеко, туди, де вже, власне, лежали володіння Ніколь, вона втупилася очима в одну точку на піску, якраз посередині між ними. Я все хочу запитати вас обох, якої ви думки про мої останні фільми, якщо ви їх бачили. Ніколь промовчала вона бачила тільки один фільм, і він не справив на неї великого враження. Я відповім вам, але почну здалеку, сказав Дік. Припустімо, Ніколь, каже вам, що лан'є захворів. Що б ви зробили в житті? Що б власне зробила кожна людина? Почала б грати обличчям, голосом словами, обличчям виражати смуток, голосом зворушення, словами співчуття. Звичайно, на сцені, однак, усе робиться інакше. Всі великі актриси завдячують своєю славою, вмінню пародіювати природні людські емоції, страх, кохання, співчуття. Розумію, а втім, вона не зовсім розуміла. Ніколь згубила нитку розмови і дратувалася все більше, а Дік тим часом провадив далі. Актрису природна реакція неминуче веде до фіаско. Знов таки припустімо, що хтось вам каже ваш коханий помер. У житті така звістка нас просто прибила б. Але на сцені ви повинні грати, реагувати природно, глядачі можуть і самі. Як актриса, ви, по-перше, маєте. Дотримуватися тексту ролі. А по друге, вам треба, щоб публіка думала про вас, а не про якогось убитого китайця чи хто він там був. І для цього слід зробити щось для глядачів цілком несподівано. Якщо їм відомо, що ваша героїня має сильну вдачу, ви... Ніколь вирішила, що з неї досить. Вона рвучко підвелася, навіть не приховуючи свого роздратування. Розмирі, яка вже протягом кількох хвилин відчувала, що Ніколь сердиться, спробувала задобрити її, ласкаво звернувшись до топсі Ти й хотіла б стати актрисою, коли виростеш? По моєму, з тебе вийшла б чудова актриса. Ніколь утопила в неї холодний, зневажливий погляд, і голосом свого діда відрубала. Вам ніхто не давав права морочити голову чужим дітям такими думками. Ви забуваєте, що в нас можуть бути інші плани щодо їхнього майбутнього. Потім кинула Дікові, я їду додому, а по тебе і дітей прийшлю Мішель. Але ти вже давно не сідала за кермо, заперечив він. Не турбуйся, я не розучилася. Не глянувши навіть на розмірі, обличчя якої виражало вельму природну реакцію, вона вийшла з під парасоля. В кабіні, поки вона перевдягалася в піжаму, її обличчя ще зберігало вираз крижаної люті, але, виїхавши на шосе під склепіння сосен, вона ніби потрапила в інший світ. Між деревами майнула білка, вітерець ворухнув гіллям, десь далеко заспівав півень. Сонячне проміння просіялося крізь непорушну гущавину крон. Пляжний гамір швидко віддалився стих. І Ніколь відлягло від серця. Вона сповнилася радості і незнаної доти по легкості, думки прояснилися, стали чіткими і виразними, як переливи срібних дзвіночків. До неї прийшло щасливе відчуття оновлення. Вона знала ще один заворот. І вона вийде з темного лабіринту, в якому проблукала стільки років, і, тягнучись назустріч волі й світлу, її я розквітало, мов величезна пишна троянда. Вона старалася не думати про пляж, вона тепер ненавиділа його, як ненавиділа весь той світ, де Дік був сонцем, а вона планетою при ньому. Господи, я вже майже повноцінна людина, думала вона. Я вже можу стояти на ногах сама, без його допомоги із дитячим щасливим нетерпінням, прагнучи якнайшвидше спізнати всю повноту незалежності, а водночас і догадуючись туманно, що саме цього чекав від неї Дік, вона, повернувшись додому, зразу ж кинулася в ліжко і написала Томмі Барбану в ніццу коротенького листа з вельми одвертим натяком. Але то було вдень. А надвечір нервове піднесення вичерпалося, Ніколь занепала духом, і на якийсь час її знов. З самого початку вона звикла до того, що Дік думає за них обох, і навіть за його відсутності кожен її вчинок, не мов би, автоматично підпорядковувався його волі. Через те навіть і тепер вона не знаходила в собі сили протиставити свої наміри Діковим. А тим часом треба було думати самій. Вона запам'ятала нарешті номер на дверях, що вели до страшної країни фантазії. Рятівних дверей, за якими не було ніякого порятунку. Вона зрозуміла, що надалі найбільша небезпека для неї це небезпека самообману. То був довгий урок, але засвоїла вона його добре. Або людина думає сама, або той, хто думає за неї, позбавляє її сили, по своєму переінакшує її смаки й вподобання, знебарвлює і знеособлює її. Вони мирно повечеряли в напівтемній їдальні. Дік випив багато пива і весело жартував з дітьми. Потім він грав на роялі пісні Шуберта і, нещодавно одержані з Америки, джазові пісеньки, а Ніколь, заглядаючи в ноти через його плече, наспівувала низьким, приємно хриплуватим голосом Дякую, мамо, дякую, тато, що ви спіткалися, дякую за те. Дурниця якась, сказав Дік і почав перегортати сторінку. Ні, будь ласка, дограй це. вигукнула Ніколь. Невже я до віку маю здригатися при слові тато? Дякую, конику, що тяг ту бідарку, а вам, що їхали ви на ній під чаркою. Потім вони сиділи з дітьми на пласкому даху вілли і дивилися, як над двома казино то праворуч, то ліворуч розцвічують нічне небо. Фаєрверки. Незвично й сумно було відчувати, що вони чужі одне одному. Наступного дня, повернувшись з покупками із Канна, Ніколь прочитала записку від Діка. Він хоче побути на самоті, і на кілька днів вирушає в поїздку. по